Певний момент ми зрозуміли, що зупинилися в розвитку і почали топтатися на місці. І спроби зрушити з нього були марними. В якийсь момент ми просто перестали розвиватися. Нові клієнти фактично перестали до нас приходити. Мене не устраивало сотрудничество з великим кількістю компаній. Хотілося отримати повний комплекс услуг в одному місці. От створення сайту до введення в топ-3 по Києву. Реклама не діяла, хоча була досить різноманітною. До нас часто звертаються з подібними проблемами. Ми швидко знаходимо слабкі місця замовника та позбуваємося їх. У нас за плечами більш ніж 800 проектних робіт. Понад 500 задоволених клієнтів та майже 40 тисяч оброблених від них запитів. Основна частина наших замовників знаходиться в Україні. Також ми співпрацюємо з бізнесом США, Канади, Австралії, Польщі та Казахстану. Наша компанія є сертифікованим представником Google Partners. В першу чергу ми провели детальні SEO та SMM-аудити. Ми розробили стратегію реклами для сотні клієнтів. Підібрали максимальну конверсійну політику знижок, аби реклама заграла по-новому. Ми навчили клієнта самостійно регулювати продвіження свого бренду. У нас є кілька основних принципів роботи. Головний з них – ми виконуємо те, що обіцяємо, а обіцяємо лише те, що точно можемо зробити. Дуже підкупила чесність люксайту. Вони роблять те, про що говорять. У нас не было времени на эксперименты. Ребята дали гарантию, что мы окажемся в топе, и выполнили это. В них завжди чіткі терміни виконання робіт. Через кілька місяців співпраці оберти нашої компанії почали зростати, а за рік збільшилися втричі. Ми вже 10 років в топі Google. За півроку ми збільшили свій прибуток майже вдвічі. Рекомендую люксайт. Для нас немає нічого неможливого. Ми не працюємо на словах, ми працюємо на результат. Ми станемо вашими партнерами і друзями в вашому бізнесі.